Валерія навчається у 8 класі. 6 років вона займалася у Великокостромській гімназії очно. Проте вже 7-го заклад перевели на дистанційку через карантин, а згодом вели змішану форму. Тоді у дівчини з'явилася надія, що уроки проходитимуть як і раніше. Та все змінилося у ніч на 11 жовтня 2022 року, коли у гімназію прилетів російський снаряд. Дуже боляче було. Я надіялася, що ми після війни будемо входити в школу, а так як прилетіла ракета, то це неможливо. Дівчина показує кабінет, де вона навчалася. У ньому замість парти веселого дитячого галасу – побиті вікна та стіни. А на дошці вже декілька років написана одна дата – 23 лютого. Ми сюди прийшли в 5 класі, були гарні емоції. Я мріяла про гарне майбутнє, що зможу спілкуватися з друзями, навчатися добре. До цієї гімназії також ходили подруги Надія та Валерія. Дівчини розповідають подробиці дня, коли російський снаряд зруйнував їхню школу. Ми всі встали утром, пролунав дзвінок, сказали, школи нема. Я думаю, ну як це нема школи, є, ну все хорошо. Ми приїхали на школу, бачу, вона ще димиться. Дуже боляче на це було дивитися. Дівчата показують актовий зал. Раніше у ньому проводили концерти, перші та останні дзвоники. Зараз на сцені розбиті декорації. Від побаченого школярки не можуть стримати сліз. Повернутися до стін рідної гімназії мріють не тільки учні, а й викладачі. Пані Людмила працює вчителькою історії вже майже 40 років. Я б готувала останній дзвоник, готувалася б до випускного вечора, тут би кружляли випускники, тут би зараз би співали пісні, тут би зараз марширували. Але я вірю, що обов'язково ми відбудуємо нашу школу. В очах пані Людмили – надія та смуток, а на грудях – ключик. Це символ дому, куди вже не повернутися деяким українцям. Вчителька взяла участь в акції від представниць України на Євробаченні 2024 Альона Альони та Джері Хейл. Співачки розпочали збір на 10 мільйонів гривень. Мета – відбудова Великокостромської гімназії. Ми продовжуємо збирати кошти на відбудову Великокостромської гімназії, тому що для нас дійсно це питання на часі і це дуже важливо. Ми продовжуємо розповідати це на всіх інтерв'ю, але й закликаємо українців підтримувати цей збір. Це дуже важливо. Донат всього від 100 гривень. Кому, як не українцям, відомо, що маленьких донатів не буває. Адже завдяки вашому донату ви відбудовуєте для когось дитинство, ви відбудовуєте минуле, яке допоможе нам побудувати світле майбутнє. Кошти, які збирають співачки, лише частина потрібної суми. Бо за попередньою оцінкою для відбудови гімназії знадобиться аж 70 мільйонів гривень. Це їхній внесок в загальну суму, яка буде необхідна для реконструкції нашого навчального закладу. Звичайно, перекрити дах навчального закладу, вставити вікна, реконструкція всіх систем водопостачання, електропостачання, далі купити меблі. Наразі за державні кошти це тяжко робити, тому що зараз держава працює в напрямку військового потенціалу збільшення, а такі відбудови ми плануємо за рахунок інвесторів і зараз працюємо в цьому напрямку. Ремонт планують розпочати вже після завершення війни, але учні з нетерпінням чекають та вірять у перемогу. Як на Євробаченні, так і на фронті. Виграємо на Євробаченні і незабаром виграє вся Україна, наші солдати ЗСУ зроблять свою справу, а ми своєю підтримкою якось надихнемо їх. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».